скоро національний чемпіонат. Ви знаєте. Ми готуємось, тренуємося щодня. Ви все бачите. Не хвилюйтесь, до виступу будемо повністю готові. Додаємо по 2 години тренувань щодня. І пам'ятайте, виберу лише одного. Я впевнена на всі 100, що поїду я, адже я найкраща. Подивимось. Але якщо і так, то я не сильно засмучусь. Тобі що, це неважливо? Знаєш, насправді я мрію стати актором. Яким ще актором? Це така нісенітниця, бо гімнастика – це круто. Запам'ятай, моя еліта. Молодець! Всі вправи виконуєш ідеально. Я намагаюся, тренере. От ви мені так навчитеся, тоді усі будуть мені заздрити. Я так не зможу, це дуже складно. Це твої друзі? Ні, це новачки. Кажуть, гімнастикою хочуть зайнятися. Візьміть нас до себе, будь ласка. Ми здібні, ще пишатися нами будете. О, знов до неї побіг. Не розумію його. Привіт. Я тобі води принесла. Дякую. Як твоє тренування? Ти вже готовий до чемпіонату? Я в тебе вірю і впевнена, що обов'язково оберуть тебе. Я ще не знаю. Ти тут найкращий, але мій брат теж гарний гімнаст. Я згоден з тобою. Він талановитий. Я тебе не відволікатиму. Продовжуй тренування. А я поки роль повчу. У мене незабаром зйомки. Що ти в ній знайшов? Вона ж зовсім не гімнастка. До чого тут гімнастика? Вона геніальна акторка, ходить до театральної студії і вже знімається у кіно. Що, заздриш? Ще чого? Подивись на їхні здібності, а я поки що відійду на деякий час. Хоч розумієте, що таке гімнастика? Звісно, розуміємо. Стрибки, підтягування, перекати. Думаю, нічого складного. Тут стільки батутів, як у розважального центру. Перекидатися, значить? Ну, покажу, на що ти здатний. Та не питання. У тебе все вийде, я впевнена. Що трапилося? Нічого складного? А ти? А можна ми поки що на батутах пострибаємо? Пострибаємо? Так, а що, не можна? Не хвилюйся, це найстрашніше, що могло з тобою статися. Треба почекати, все відновиться, і ти повернешся до звичайного життя. А гімнастикою, виявляється, займатися так весело. А ти не хотів піти. Це так круто. Побігли туди.
Вони зовсім не розуміють, де знаходяться. Хто вони такі? Що за бардак відбувається? Це новенькі, все як завжди. Так прикольно на них гойдатися. Так ось для чого ці бруси існують. Що ви від мене хочете? Я не маю наміру з вами розмовляти. Що? Тільки не це. Ні, рятуйте. Єва! Ой! Обережніше! Ай, ай! Артур, з тобою все гаразд? Що з тобою трапилось? Я просто вчила роль. Справи погані. Схоже на сильний вибух. Зі змаганнями доведеться почекати. Ну ось, чемпіонат відміняється. Не хвилюйся, це найстрашніше, що могло з тобою статися. Треба почекати і все відновиться. Ти впевнена? Звісно. Ось, згадала, у нас у фільмі звільнилася роль. Там треба зіграти хлопця зі зломаною ногою. Що, серйозно? То виходить так, що на національний чемпіонат поїду я? Поки що ні. Поїде він. Клас! А як же я? А ти поки що потренуєш їх. Ми більше так не будемо.